Приготуйтеся до несподіваного відкриття. У цьому спеціальному відео ви дізнаєтесь, як певні продукти можуть значно прискорити процес старіння. І ви навіть не підозрювали про це. Але найважливіше буде те, що зараз ви побачите декілька простих змін у вашому харчуванні і як вони можуть вплинути та оновити ваше життя і підвищити рівень вашої енергії. Перш ніж ми розпочнемо, послухайте цю історію, оскільки вона допоможе краще зрозуміти важливий урок, який ми прагнемо донести у цьому відео, і те, як він може змінити ваше життя. На високій горі жив старець, відомий своєю неймовірною життєвою силою. У свої 103 роки він рухався з легкістю молодого хлопця, а його розум був таким же гострим, як і у вченого. Люди з долини дивувалися його енергії та мудрості й постійно запитували себе, у чому його секрет? Одного разу молодий чоловік вирішив вирушити на вершину гори, щоб дізнатися більше. Після кількох днів тяжкої подорожі він досяг скромної хатини того старця, і він зустрів юнака з теплою усмішкою і сказав: «Ти подолав довгий шлях, ти, мабуть, голодний. Чи не хочеш поділитися зі мною їжею, яку я готую, і зможу тебе нею пригостити?» Юнак, заінтригований, погодився. Не знаючи, що його чекає неймовірне відкриття, яке змінить його життя. Старець загадково посміхнувся і витягнув жменю маленьких синіх ягодів. «Чи знаєш, чому в 103 роки я маю таку пам'ять, як у 12-річного?» – запитав він. Відповідь була в його руках, і ось мала змінити ваше уявлення про довголіття. Ці маленькі блакитні ягоди – чорниця. Це не просто фрукт, це ключ до підтримання життєвої енергії, пояснив старий. Юнак дивився з подивом, не вірячи, що щось таке маленьке може мати таку велику силу. Можливо, фонтан молодості захований у вашому холодильнику. Чорниця – це справжня ягода, яка має дуже багато антиоксидантів, які борються з окислювальним стресом у вашому організмі. Уявіть їх як армію захисників, що боронять наші клітини від старіння. І це ще не все. Останні дослідження показали, що регулярне споживання чорниці покращує когнітивні функції у дорослих. Ці маленькі ягоди стають особистими тренерами для вашого мозку, підтримуючи його активним і гострим. Старий із веселим блиском в очах поділився кумедною історією. Коли я був молодий, я був переконаний, що найкращий спосіб зберегти гостроту розуму – це постійно вирішувати головоломки. Однак мене здивувало відкриття, що відповідь ховалася в моєму сніданку. З того моменту, як я почав регулярно їсти чорницю, моя пам'ять покращилася наскільки, що тепер я навіть пам'ятаю всі ті невдалі жарти, які розповідав мій дідусь. Молодий учень не стримав сміху, усвідомивши, що мудрість і гумор нерозривно пов'язані. «Хочете сказати, що чорниця – це своєрідна машина часу для мозку?» – запитав він. Старий, лукаво посміхнувшись, відповів: «Можна і так сказати. Це як дати вашому мозку квиток в один кінець назад у часі, але без ризику подорожувати на Делоріані зі швидкістю 88 миль на годину.
Друзі, коли ви наступного разу побачите чорницю, пам'ятайте, це не просто ягода, це ключ до молодшого і більш гнучкого розуму. Хто б міг подумати, що фонтан молодості може виглядати саме так? Промовив старець, хитро усміхнувшись і нахиляючись ближче, ніби збирався розкрити велику таємницю. Чи замислювались ви, чому деякі люди похилого віку виглядають наскільки енергійними, як 20-річні? Спитав він, блискаючи очима туди-сюди. Відповідь може ховатися у зеленому куточку вашої кухні. Учень, захоплений цією заявою, підійшов ближче, сповнений бажання розкрити цю загадку. Старий продовжив. Зелені листові овочі – це як маленькі щити проти старіння. Вони багаті вітамінами А, С і К, що сприяють збереженню здоров'я очей та сильної імунної системи разом з кістками. Але це ще не все. Фолати, які містяться в цих овочах, це справжні архітектори вашого тіла. Вони допомагають створювати нові здорові клітини, підтримуючи ваше тіло у чудовій формі. Юнак, хоча й був зацікавлений, скривився при думці про збільшення кількості овочів у раціоні. Старий, помітивши це, розсміявся. «О, бачу, ти не фанат овочів. Дозволь розповісти тобі одну цікаву річ. Коли я був молодий, я думав, що шпинат надасть мені надздібності. Виявилося, що мої справжні суперсили – це довголіття і життєва енергія». Анекдот змусив учня розслабитися і посміхнутися. Старий продовжив серйознішим уже тоном. Нещодавнє дослідження показало, що ті, хто регулярно споживає листову зелень, значно рідше стикаються з віковими і хронічними захворюваннями. Наче кожен шматочок – це невеликий еліксир молодості. Але пам'ятай, важливо не просто їсти овочі, важливо насолоджуватися смаком і текстурою того, що пропонує нам природа. До речі, ти знаєш, що у світі існує понад 1000 видів листової зелені? Учень, повністю зачарований, запитав, а як мені додати більше цих овочів у свій раціон? Старий усміхнувся, задоволений інтересом свого учня. О, це правильне питання. Почніть із того, щоб додавати жменю шпинату до свого ранкового смузі. Спробуй різні варіанти салатів з капустою, руколою чи роменом. Або обсмажуйте мангольд чи брокколі. Головне – різноманітність і пошук тих форм, які тобі до вподоби. Пам'ятай, турбота про своє тіло – це не лише про довголіття, а й про якість життя. Як сказав римський філософ, життя довге, якщо вмієш ним користуватися правильно. І один із найкращих способів його прожити – це правильно годувати своє тіло. Старець усміхнувся, помітив здивування на обличчі свого молодого учня і сказав на тарілку з лососем, яка стояла недалеко. Це не просто риба, підморгнув він. Це справжній воїн як у воді, так і в нашому тілі. Лосось зі своєю сріблястою лускою містить скарб омега-3 жирні кислоти, які є елексиром життя для наших клітин. Ці кислоти, продовжив старий, це як маленькі щити, що захищають наш мозок і серце від вплину часу. Але лосось не єдиний у цій місії. Сардини, тунець і скумбрія також вступають у цей хрестовий похід проти старіння. Ніби природа створила цілу водяну армію для захисту нашого здоров'я. До речі, додав старий,
Відомий філософ Гіппократ казав понад 2000 років тому ще: «Нехай їжа буде вашим ліком». І він мав рацію. Сучасне дослідження, опубліковане в американському журналі клінічного харчування, показало, що люди, які регулярно споживають жирну рибу, мають на 15% менший ризик розвитку серцевих захворювань. Кожен шматочок лосося – це маленький щит для нашого серця. Але це корисно не тільки для серця, продовжив старий. ДГК, одна з омег-3 жирних кислот, має вирішальне значення для підтримки мозкової діяльності. Це як щоразу давати своєму мозку невелике тренування. Молодий учень слухав, зачарований, що проста риба може мати таку силу. «То мені їсти лосося щодня?» – запитав він із тривогою. Старець засміявся. «Тобі не потрібно ставати ведмедем гризлі. 2-3 порцій на тиждень цілком достатньо. Головне – різноманітність і баланс». З блиском в очах старець додав: «Лосось – універсальний продукт. Його можна запікати, смажити на грилі або навіть їсти сирим у суші. Це як кулінарна суперсила на вашій кухні». Учень кивнув із захопленням, готовий додати цінові знання до свого раціону. Але старець продовжив: «Лосось навчає нас не лише про здоров'я, а й про баланс у житті. Як він орієнтується у водних течіях і уникає хижаків, так і ми повинні знаходити баланс між роботою і відпочинком, зусиллям і релаксацією. Запам'ятай», – підсумував старий із задоволеною посмішкою, «секрет життєвої сили та довголіття полягає у простих, але корисних продуктах. Якщо додати чорницю, зелені листові овочі і лосося до свого раціону, ти йтимеш шляхом до здорового та насиченого життя». Перш ніж ми продовжимо до наступного суперпродукту, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте натиснути лайк, палець угору для підтримки його, щоб більше людей дізналося про це. Також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски наших історій. Вони не тільки цікаві, вони й корисні. І не забудьте підписатись. А ми продовжимо. А якщо ви, як і я, будете захоплюватися здоровою їжею, то будете жити так само довго, як і я. 103 роки, сказав старий, посміхаючись, і підійшов до маленького, з якого йшов пар, і промовив: «Ось чайник. Так, він маленький. Але ви коли-небудь замислювалися, що фонтан молодості може ховатися прямо у вас на кухні?» Він налив світло-зелену рідину у 2 керамічні чашки. Приготуйтеся дізнатися, як цей древній напій може стати вашим таємним союзником у пошуках життєвої енергії. Молодий учень спостерігав з цікавістю, коли старий простягнув йому одну з чашок. «Що це?» – запитав він. «Це зелений чай», – відповів старий. «Його століттями шанували на Сході за омолоджуючі властивості». Учень скептично зауважив: «Чай, що омолоджує? Це здається занадто добрим, щоб бути правдою». Старець засміявся. «Ах, сумніви, вічні супутники молодості. Але дозволь тобі розповісти щось, що може змінити твою думку». Він пояснив, що зелений чай містить потужні антиоксиданти, відомі як катехіни. Зокрема, один із них – епігалокатехін, галат. Ці сполуки, подібно до маленьких воїнів, захищають клітини тіла від ушкоджень і допомагають підтримувати молодість. Але це ще не все.
Зелений чай також містить амінокислоту L-теанін, яка разом із кофеїном покращує розумову діяльність, продовжив старий. Це як м'який, але ефективний поштовх для твого організму. Заінтригований учень зробив ковток. Смак цікавий, але як простий напій може давати скільки користі, запитав він. Це магія природи, відповів старець. Ще колись лікар Ендрю, експерт з інтегрованої медицини, зазначив, що зелений чай є одним із найкорисніших напоїв для здоров'я, адже він не лише захищає клітини, але й сприяє довголіттю. Дзенські ченці, відомі своєю мудрістю та довголіттям, століттями п'ють зелений чай, продовжив старий. Цікаво, що у багатьох блакитних зонах, де люди живуть найдовше, є традиція регулярно пити зелений чай. Але справа не лише в самому чаї, попередив мудрець. Ритуал його приготування та вживання – це час для спокою і роздумів. Перерва від щоденних турбот, що дозволяє з'єднатися з собою. Молодий учень запитав, чи варто мені пити зелений чай протягом усього дня? Старий засміявся. Помірність – ось ключ, мій юний друже. 2-3 чашок на день цілком достатньо, щоб отримати користь. Як сказав Арістотель, чеснота посередині. Він підморгнув і додав, до того ж зелений чай може допомогти підтримувати здорову вагу, збільшити витрати енергії та прискорити окислення жирів. Це як особистий тренер у чашці. Молодий учень, схвильований новими знаннями, почав дивитися на зелений чай з іншої перспективи. «Здається, я починаю розуміти», – сказав він. Сміючись, старий відповів знову ж таки йому, ще й знову з усмішкою. «Чай, юначе, це справжній еліксир життя. Давні цивілізації вже знали про силу цього простого листка. Ми просто знову відкриваємо цю мудрість». Він підморгнув з пустотливими блисками в очах і додав, «Але зачекай, це ще не все. Що, як я скажу тобі, що наступний крок на нашому шляху до молодості прихований у твоїй власній кухні?» Учень розгублено подивився на старого, який упевнено прямував до кухонної шафи. Театральним жестом він відкрив маленьку пляшечку, наповнену яскравим темно-жовтим порошком. «Чи знаєш ти, що це за золота спеція?» – спитав старий знову із усмішкою. «Куркума», – припустив хлопець. «Саме так», – вигукнув мудрець. «Це справжній порошковий еліксир молодості. Стародавні індійці називали її пряністю життя, і вони не помилилися». Старий із захопленням пояснив. Куркума містить з'єднання під назвою куркумін, яке діє як захисник наших клітин. Уяви собі куркумін як армію маленьких золотих воїнів, що борються із старінням у кожній частині твого тіла. «Але як проста приправа може мати такий вплив?» – запитав юнак. Старий усміхнувся, помітивши цікавість свого учня. Ось у чому її краса. Куркумін – це потужний протизапальний і антиоксидантний засіб. Це ніби команда з очищення і відновлення, що працює без перерви у твоєму тілі. Мудрець продовжив. В Індії, де куркума є основним продуктом харчування, рівень вікових захворювань значно нижчий. Це не випадковість. Куркума тисячоліттями використовувалася в будь-якій медицині, а сучасні дослідження підтвердили, що куркумін може покращити здоров'я серця, зменшити запалення і навіть позитивно вплинути
на роботу мозку. Учень запитав: отже, мені варто їсти ложки куркуми щодня? Старий знову засміявся. Не так швидко, мій юний друже. Як казав Гіппократ, доза робить отруту. Невеликої кількості куркуми щодня буде цілком достатньо. До того ж, вона найкраще засвоюється в поєднанні з чорним перцем і здоровими жирами. Природа дала нам ідеальний рецепт для довголіття. Мудрець почав готувати золотий настій, змішуючи в гарячій воді куркуму, чорний перець і трохи кокосової олії. Цей напій, як теплі обійми для твого тіла, пояснив він. Ідеально підходять для початку дня, бо для того, щоб розслабитися перед сном, потрібно тобі буде тільки невелика частинка такого напою. Учень зробив ковток і злегка посміхаючись запитав: це непогано, але чи не здається вам, що після стількох ложок куркуми я почну бачити все у жовтому? Старий знову розсміявся. Якщо це станеться, принаймні ти побачиш світ у яскравих кольорах і з більшою оптимістичністю. Мудрець загадково посміхнувся знову і запитав: а як щодо темної їжі, яка може додати кольорів у твоє здоров'я? Учень заінтриговано подивився на старого, коли той дістав із кишені невелику плитку темного шоколаду. «Шоколад?» – здивовано запитав учень, з сумішчю недовіри та цікавості. «Так, шоколад», – з блиском в очах відповів старий. «Темний шоколад із вмістом какао не менше 70% – це справжній скарб серед здорової їжі. Він багатий на антиоксиданти та флавоноїди. Сполуки, які як маленькі воїни борються зі старінням у твоєму організмі». Молодий чоловік засміявся. «Хочете сказати, що шоколад корисний? Це звучить занадто добре, щоб бути правдою». «Але це так, юначе», – кивнув старий. «Флавоноїди в темному шоколаді діють як захисний щит для твого серця, знижуючи артеріальний тиск та покращуючи кровообіг. Це як дати своїй серцево-судинній системі теплі обійми». «Але це ще не все», – з ентузіазмом продовжив старий. «Нещодавні дослідження показують, що регулярне вживання темного шоколаду може покращити когнітивні функції. Це наче додати твоєму мозку додатковий заряд енергії та ясності». Захоплений учень запитав: «То мені варто їсти шоколад щодня?» Старий знову розсміявся. «Не поспішай, мій юний друже. Як казав Арістотель, чеснота полягає всередині. Невеликої кількості темного шоколаду щодня буде достатньо, щоб отримати користь. До того ж, темний шоколад покращує настрій, стимулюючи вироблення ендорфінів і серотоніну, так званих гормонів щастя. Кожен шматочок – це маленькі обійми для твоєї душі». Старий розламав плитку шоколаду та простягнув шматочок учню. «Спробуй, але роби це обережно, насолоджуйся кожним шматочком, дозволяючи йому повільно танути в роті. Усвідомлене задоволення – це частина таємниці». Поки учень смакував шоколад, старий додав: «Знаєш, життя схоже на цей шоколад. Спочатку воно може здатися гірким, але якщо ти насолоджуватимешся ним терпляче, то відкриєш приховану солодкість. Як і темний шоколад, прості радощі життя, якщо ними насолоджуватися усвідомлено, можуть зробити твоє існування довгим і щасливим. Давні греки казали: ми – це те, що ми їмо.
Ми давно усвідомили, перетворюючи силу їжі, і зараз лише заново відкриваємо цю мудрість. Коли шоколад розтанув у роті, учень зрозумів, що чогось бракує. «Майстре, всі ці поради чудові, але що об'єднує їх всіх? Який секретний інгредієнт робить їх дійсно ефективними?» Старий загадково посміхнувся. «Ах, мій юний друже, ти дістався до суті. Всі ці продукти корисні, але є один секретний інгредієнт, який важливіший за всі інші. Можеш здогадатися, що це?» Учень задумався, переглядаючи в пам'яті все, що дізнався. «Помірність?» – наважився він сказати. «Чудово!» – кивнув старий. «Помірність. Безумовно важлива вона, але справжній секрет ще простіший і водночас глибший». Старий зробив паузу, а потім промовив. «Найважливіший секрет довгого і здорового життя – це баланс. Не лише в тому, що ми їмо, але й у тому, як ми живемо. Баланс у харчуванні, він важливий, але рівновага повинна бути в усіх аспектах нашого життя. Необхідно знайти гармонію у всіх сферах життя. У роботі та відпочинку, активності та релаксації, самотності та спілкуванні», – промовив старий, а молодий чоловік слухав, захоплений цією новою точкою зору. Як сказав Арістотель, чеснота завжди знаходиться посередині. Це стосується не лише етики, а й нашого здоров'я та довголіття, продовжив старий. Подумай сам, ми говоримо про такі продукти, як чорниця, шпинат, лосось, волоські горіхи, виноградний сік, йогурт, зелений чай, куркума і темний шоколад. Кожен із них має свої унікальні переваги, але справжнє диво стається тоді, коли ми поєднуємо їх у збалансованому раціоні. Піднявшись, старий почав повільно йти, жестикулюючи під час розмови. Постійність – ось ключовий момент. Важливо не просто іноді їсти так звані суперпродукти, а підтримувати здорові звички з часом. Як казав філософ Вілл Дюрант, інтерпретуючи Арістотеля, ми є те, що ми постійно робимо. Це означає, що наші звички формують нас. І не забувай про задоволення, підморгнув старий. Насолода їжею так само важлива, як і її якість. Стрес і тривога можуть звести нанівець користь навіть найкращого раціону. Молодий учень кивнув, поступово починаючи розуміти глибину мудрості. Отже, головне – це не тільки те, що ми їмо, а як ми живемо щодня, вигукнув він. Саме так, з ентузіазмом відповів старий. Справжня молодість полягає в тому, як ми проводимо кожен день. Пам'ятай про позитивний настрій, важливість стосунків, регулярні фізичні вправи та здоровий сон. Усі ці елементи так само важливі, як і харчування. Мудрець на мить замовк, даючи своєму учню час усвідомити ці слова. Потім з теплою усмішкою додав: «Пам'ятай, довголіття – це не просто додавання років до життя, а додавання життя до кожного року. Як казав Карл Юнг, по-справжньому прожити життя – це життя, наповнене сенсом». Молодий чоловік підвівся, відчуваючи глибоку вдячність. «Дякую, що поділилися своєю мудрістю. Я обіцяю застосовувати ці уроки у своєму житті». Він попрощався і почав свій шлях вниз. І згори його розум був наповнений новими ідеями, а серце натхненням. Він знав, що ця зустріч змінила його життя назавжди.
Друзі, якщо ви дослухали це відео до кінця, підтримайте його вподобайкою, палець вгору. Нехай воно принесе користь і іншим людям. А ми з вами вже скоро зустрінемося в наступній цікавій та корисній історії. На все добре!